Вихід економіки України з рецесії та курс долара на рівні 8,5-9 гривень. У 2014 році такий прогноз опублікували аналітики міжнародного рейтингового агентства Fitch Ratings. Українські експерти вважають, що в цілому прогноз агентства досить оптимістичний та вказує на те, що разом із зарплатами виросте курс долара до 8,5 гривень і прискориться інфляція. Але українцям не варто переживати, що від цього їх доходи постраждають. В обмінних пунктах України в понеділок курс купівлі долара складає 8,30-8,33, продажу 8,36-8,38 гривень за долар, що становить плюс 0,5 копійок по відношенню до п'ятниці 17 січня. За словами заступника голови МБУ Олексія Ткаченка, наразі ведеться постійний моніторинг ситуації на міжбанку. При цьому Ткаченко зазначив, що пікове значення курсу, зафіксоване в 2014 році, пов'язане з раніше озвученими заявами політиків про нестабільність. Заступник голови МБУ підкреслив, що паніка зашкодить не тільки банкам, але й вкладникам. Фізичні особи, клієнти банків, втрачають як через дострокове зняття депозитів, так і за скупки валюти за завищеним курсом. Проте панікувати у цьому випадку не варто.